Друзі, всім привіт! Ви на каналі Я Спорт. Сьогодні ми покажемо вам, як за 6 хвилин прокачати м'язи вашого пресу, щоб ваш прес був у тонусі і завжди виглядав дуже круто. Нам присилають багато повідомлень, як накачати прес, як виглядати, щоб весь прес виглядав дуже круто. Але, друзі, дивіться, це можна зробити, прес можна, м'язи пресу можна накачати, але це повинен бути ваш стиль життя. Що це значить? Ви повинні правильно харчуватися, інтенсивно робити вправи, у вас повинен бути режим. Ви повинні підтримувати це, своє тіло, свої м'язи. Тобто ви повинні цим жити, кайфувати від цього, і тоді буде результат. І перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ще, якщо хочете підтримати український контент, welcome, під нашим відосом буде наші реквізити Монобанка, PayPal, Patreon. Тому, якщо ви готові змінюватись, go з нами! Перша вправа – поперемінне підняття ніг, ручки кладом під таз, готуємось, працюємо 40 секунд. Поїхали! Слідкуйте за своїм диханням, не затримуйте дихання. Стало 5 секунд, допрацьовуємо. І відпочиваємо. Робимо 40 секунд працюємо, 15 секунд відпочиваємо. Робимо у середньому темпі. Як ви знаєте, наступну вправу ви можете побачити зверху, тому приступаємо до наступної вправи. Поїхали. Дивимось наступну вправу, альпініст, вона називається. Займаємо положення у планку і працюємо по діагональці. Противоположна ножка к локтю і працюємо у середньому темпі. Можна інтенсивно, у кого є сили, можна у середньому темпі, можна повільно. Ми будемо працювати у середньому темпі. Круто, працюємо. Я чувствую вже свої м'язи пресу. І це дуже добре. 4 секунди. Останні. Давайте прожжемо його. Залишаємось у позиції планка. Ще будемо робити цікаву вправу. Називається скрутка у боки. Працюємо спочатку на одну сторону, я скажу, коли поміняти руку. Такі робимо такі нирки інтенсивні. Ох, круто, поміняли сторону. Останніх 5 секунд. 3. О, круто. Закінчили. Відпочиваємо. Залишаємося також у планці. Робимо наступну вправу. Поїхали.
Працюємо. Ви можете. Красавчики, давайте робимо це. Потім остання вправа. І таких повторяємо 2-3 круга. Щоб ваші м'язи преса були у тонусі і виглядали дуже хорошо. Але ви не забувайте, що одного пресу не буде достатньо. Слідкуйте також за своїм планом їжі, що ви їсте, які продукти. Це дуже важливо. О, круто! Закінчили. Відпочиваємо і остання вправа. Називається сетапи. Міняємо положення. Ложимося на спину. І поїхали. О, що? Три, два, закінчили, друзі. Фу, круто. Як я вже казав, для ефективного тренування зробіть таких 2-3 кола, щоб м'язи пресу відчували тонус і могли максимально попрацювати. І ще, якщо хочете підтримати український контент, наші реквізити під відео унизу. Patreon, PayPal, Монобанка. Будемо дуже вдячні. До наступних зустрічей. Ваше Я Спорт.